Вітаю всіх, хто долучився до перегляду передач нашого каналу. Наш вечірній ефір продовжить тема, яка є актуальною у сьогоднішньому суспільстві. Це тема благодійності. Наприкінці березня підвели підсумки спочатку регіонального конкурсу серед благодійників, а згодом і національного конкурсу «Благодійна Україна». І дуже приємно, що Житомирщина на національному рівні має багато нагород. Конкурс «Благодійна Україна» у нашій державі проводять уже 10 років, а на Житомирщині найактивніших благодійників відзначають третій рік поспіль. Сьогодні у нашій студії зібралися люди, які справою свого життя обрали допомогу іншим. Це люди з великим серцем, які постійно віддають його тепло усім, хто того потребує. Отож, давайте знайомитись з гостями, які сьогодні завітали на програму «Єдина країна». Богдан Купчинський, голова дитячої громадської організації «Все робимо самі». Вітаю, Богдане. Олеся Морозова, голова благодійної організації «Український фонд благодійництва». Вітаю, Олеся. Олена Власенко, голова Житомирської громадської організації «Союз українок». Добрий вечір. Олена Розенблат, голова благодійного фонду «Фонд родини Розенблат». Вітаю вас. Петро Залізний, голова благодійної організації «Відкрите серце» з міста Бердичева. Людмила Свобода, голова благодійної організації «Разом до життя». Наталія Горкуша, заступник голови Всеукраїнського об'єднання учасників бойових дій та волонтерів АТО у Житомирській області. Вітаю. Так, та у нас сьогодні ще завітала Людмила Гончарук, представник товариства з обмеженою відповідальністю «Первоцвіт Фарм». Вітаю. Гості, які сьогодні завітали до нашого ефіру, це не всі переможці, це люди, які займали перші, другі, треті місця і в регіональному конкурсі «Благодійна Житомирщина», і в національному конкурсі. У нас сьогодні є гості, які зайняли перше місце і в регіональному, і в національному конкурсі. Дуже приємно, тому що, коли Богдан мені сказав про те, скільки взагалі переможців із Житомирської області, то мені здається, що це така левова частка саме житомирян, посіли перші місця як благодійники у національному конкурсі «Благодійна Україна». І отримали такий своєрідний Оскар у благодійності, який зараз тримають у руках гості нашої студії. Він є не лише дуже гарним, але й коштовним і дуже дорогим серцю кожного благодійника. Тому що це така нагорода своєрідна за те добре серце, які благодійники не лише Житомирщини, з усієї України віддають тим людям, які потребують цієї нагальної допомоги. Скажи, Богдане, от втретє, так, в нашому місті прийшов цей підсумки цього конкурсу. В цьому році ви не були організаторами саме проведення, але два роки поспіль ви цим займалися. В цьому році не всі люди прийшли в цю студію, які зайняли перші місця. Розкажи про тих, хто ще, скажімо, кого відзначили, але хто сьогодні до нас не долучився. Ну, я хочу повернутися до історії конкурсу. 5 років Україна відзначала благодійників на національному конкурсі «Благодійник року». На той час в Житомирі переможцями були дитячі організації «В Сровому Самі» в номінації «Дитяча та молодіжна благодійність». І вже 5 років конкурс «Благодійний крок» переформатувався у національний конкурс «Благодійна Україна». І вже 3 роки поспіль житомиряни, активні благодійні фонди, активні громадські організації, сектор бізнесу подає свої заявки на участь у цьому конкурсі. Мета цього конкурсу – це відзначення найактивніших благодійників Житомирщини або України і нагородження їх таким Оскаром благодійності. Це ангел добра, бурштиновий ангел добра. І 2 роки поспіль координаторами цього конкурсу була наша організація. І нам приємно, що в цьому році естафету перейняла благодійна організація «Планета для дітей» спільно з фондом родини «Розенблат». І вони впроваджували цей конкурс у Житомирській області. На конкурс було подано 101 заявка від сектору бізнесу, громадських організацій, благодійних фондів, фізичних осіб, волонтерів, волонтерських організацій. І в Житомирській області відзначалися по 13 номінаціям, у «Благодійній Україні» відзначалися по 22 номінаціям. На жаль, в цьому році не було відзначено народного благодійника Житомирщини. Ну, ми не знаємо, з яких причин Житомирщина не ініціювала цього звання. Але приємно, що в цьому році багато житомирян, житомирських організацій представлені були на національному конкурсі.
10 перемог Житомирщина привезла з національного конкурсу «Благодійна Україна». Це і волонтери, і благодійні фонди, і сектор бізнесу. Тобто ми бачимо систематизацію тих уже переможців, тому що все нові і нові переможці, але є ті переможці, які весь час щось роблять, які дуже знані вже в Україні, і які весь час, щодня щось створюють, якісь добрі справи. І з сектору бізнесу у нас на національному конкурсі пройшла компанія «Рудь», корпорація «Океан», по неурядовим організаціям – це Український фонд благодійництва, і Союз Українок в Америці, і дитяча організація «В сировому семі». По волонтерам у нас Олександр Таргонський, благодійна організація «Народна поміч», ну, тобто Олег Бойко. Багато і багато людей, які сьогодні роблять добрі справи. І це надзвичайно приємно. І приємно те, що і в Житомирській області 39 заявок отримали перемогу. І ну, це подяка тим координаторам, які впроваджували цей конкурс у Житомирській області. Це важка і кропітка робота відзначати, да, і збирати ці заявки, тому що не всі хочуть, напевно, не то, що показати, а подаватися. Да. І думають, а ми просто так це робимо, для чого там подаватися на якийсь конкурс. Так. Але це стимул тим іншим, які не подаються, стимул, щоб вони теж показали реальну свою працю, для того, щоб їх відзначили. Тому що все одно кожен благодійник в якійсь мірі чекає якусь певну подяку. Свічка, вона горить, але ж буває догорає. Да? І тому для того, щоб ця свічка весь час горіла і заново спалахувала, існують певні такі конкурси для того, щоб ми могли відзначати благодійників і показувати приклад благодійності. Не показувати, що у нас все добре, а показати, що да, у нас існують проблеми, але завдяки отаким фондам, таким організаціям, такому сектору бізнесу, ми сьогодні завдячуємо те, що вирішилось одне питання, друге, третє, п'яте. Тому от конкурс показав те, що Житомирська область є передовою. І не дарма Житомир став найблагодійнішим містом в Україні. І це ми довели і на регіональному конкурсі «Благодійна Житомирщина», і на національному конкурсі «Благодійна Україна». Окрім того, це висвітлюється постійно у засобах масової інформації, і люди, які потребують допомоги, можуть звернути свою увагу саме до тих, до кого їм звернутися. Неодноразово, навіть коли зустрічалися у нашій студії, то люди знаходять один одного і знаходять якусь певну підтримку між собою, і це також дуже приємно. Як все відбувалося цьогоріч? Як все відбувалося цьогоріч, як саме відбувалося нагородження на регіональному рівні у Житомирі, знімала моя колега відеосюжет Ірина Оставчук. Давайте ми його зараз разом переглянемо. Із-поміж переможців – відомі громадські діячі, волонтери, меценати, бізнесмени, журналісти, чия благочинна діяльність підтримала, надихнула і згуртувала багатьох людей на Житомирщині. І далеко за її межами. Її називають ангелом добра і народним героєм. Вона там, де найважче і найгарячіше. У самісінькому пеклі війни на Донбасі. Її поява поміж ворожих куль вражає. Ця жінка – відчайдушний боєць і волонтер Юлія Толмачова. Стала одним із переможців щорічного конкурсу «Доброчинна Житомирщина та Україна». Це слова вдячності, це велика шана Толмачовій Юлії. Юлія, підніміться, будь ласка. Спеціальна відзнака нашого конкурсу «Національна Україна» – це для Юлії Толмачової, людини, яка багато зробила для того, щоб ми повірили в те, що Україна буде краще. Зал вітав волонтерку стоячи, а вона не стримувала емоцій. Я дуже тронута, коли зал встав, ви знаєте, я чуть не розплакалась. Я єдине хочу сказати, що, незважаючи на ранення, на всі труднощі,
Я як допомагала фронту, так і буду продовжувати допомагати. Жертвувати своїм заради інших – це стиль життя голови благодійної організації «Фонд допомоги онкохворим дітям разом до життя» Людмили Свободи. Жінка каже, що статуетку «Ангел добра» отримала її команда, яка допомогла не одній родині вистояти. Це командна гра, командна робота, яка, я сподіваюся, приносить пользу і радість. В нашому випадку – життя. Коли виздоравлює дитина, слава Богу, це радість велика. І це той самий настоящий ток. Про це говорять і ті, заради кого працює волонтерка. Підтримка була колосальна, постійно ми спілкувалися, допомагали дуже позитивні приклади іменно виздоровлення інших діток. Переможцями конкурсу та володарями «Ангелів добра» стали представники більше 20 громадських організацій, благочинних фондів та підприємств. З-поміж них і Житомирська філія Національної суспільної телекомпанії за інформаційну підтримку доброчинних проєктів. Організатори конкурсу запевняють, що бути волонтером та меценатом сьогодні престижно, а доброчинний рух на Житомирщині є чи не найпопулярнішим в Україні. Житомирська земля, ваші сусіди Вінниця, Хмельниця, нам про це говорили вже, вони зараз показують чудеса волонтерства, благодійності. Саме звідси дуже багато людей, хлопців молодих, пішло в АТО і там служать. І дуже багато, звісно, їхніх родин допомагають. Сама земля, як я вже констатувала, що вона є родюча. І якщо є якась проблема, якась біда, може на сході навіть, земля українська, вона єдина. І якщо болить в одному місці, то піднімаються люди із інших міст. Кількість учасників цьогорічного конкурсу доброчинності стала рекордною. І це не межа. Ірина Остапчук, Юрій Киричук. Новини Житомирщини. Ось так відбувалося нагородження цього року, відбувалося нагородження наших земляків, які частинку свого серця, своєї доброти віддають потребуючим людям. Окрім того, дуже приємно мені відзначити, що наша телекомпанія вже в третій рік поспіль здобула перемогу, тобто перше місце – це висвітлення благодійних заходів. Мені дуже приємно за роботу наших колег, які із цього сюжету помітно, із інших. Богдан Купчинський мене підтримує, тому що ми із ними, з багатьма благодійниками в нашій студії співпрацюємо і показуємо також потреби людей з не лише Житомирської області, потребуючих, і те праці заради них, благодійники свою душу в це вкладають, і як вирішується їх проблема. Це був і марафон на підтримку хлопчика Максима Рослика, потім підтримували Володимира Каблова, який потрапив під тролейбус. І Богдан доповнить також мене зараз у цьому такому нашому спектрі. Ну, я повторюся, що конкурс «Благодійна Житомирщина», так як і «Благодійна Україна», багата на різні номінації. Одна із номінацій – це «Благодійність у медіа». І дійсно ми бачимо системну роботу обласного телебачення. Ми бачимо, що весь час висвітлюються благодійні ініціативи тих організацій або фондів, які працюють у Житомирській області. І велика вам за це подяка. Я думаю, що це заслужена нагорода, наступна нагорода буде на національному рівні. Я вірю в це, тому що стільки, скільки робить сьогодні Житомирське телебачення, не робить інших регіонах. І я це бачу, я моніторю весь час різні заходи, які впроваджуються у нас в Україні. І мені гордо в тому, що Житомирське телебачення спільно з благодійниками впроваджують різні проекти. І дійсно, хто сьогодні дасть безкоштовно 4 години ефіру для того, щоб зібрати кошти для допомоги глухим дітям? Хто сьогодні дасть безкоштовно ефір для збору коштів для дітей з особливими потребами? Це лише Житомирське телебачення. Я вам безмежно вдячний. Я вітаю вас цією нагородою. Ця нагорода є заслуженою. Ця нагорода показує те, що сьогодні потрібно, щоб по всій Україні вир цього благодійницького характеру, він зростав і зростав. І ви тому приклад, коли ви станете вже повністю суспільним телебаченням, ви будете прикладом для всіх регіонів, для того, щоб вони теж давали безкоштовно для інших. Тому що, зустрічаючись з благодійниками інших регіонів, ми чуємо, що ані мас-медіа, ані владні структури не підтримують їхні ініціативи. Тому ми, Житомир, сьогодні можемо з гордістю говорити, що нас підтримує мас-медіа, нас підтримує Житомирське телебачення. І ми можемо сьогодні вільно говорити про добрі справи, які ми впроваджуємо.
Дякую, Богдане. Я хочу сказати від себе як журналіст від нашої компанії про те, що ми це робимо заради того, аби якомога менше ставало потребуючих. Прикро, що такі є, звичайно, особливо прикро, коли хворіють діти. І це саме на вашому прикладі, на тому, як ви допомагаєте, люди знаходять вас, вони вас бачать, ви є, скажімо, доступними для них, і вони можуть попросити тої допомоги, яка їм на сьогодні дуже потрібна. І усі ми люди, всі ми ходимо під Богом, ми повинні допомагати один одному. Всі, хто є у нашій студії сьогодні, найбільшу нагороду для нас усіх є те, коли діти одужують, і те, коли люди одужують, коли люди знаходять якусь підтримку і певну допомогу. І тому наступне запитання буде до Олесі Морозової. Пані Олесю, організація, яку ви очолюєте, здобула перемогу і на регіональному рівні цього року. Це благодійна Житомирщина, і на національному це благодійна Україна. Скажімо, що для вас ця нагорода? Це янгол добра, який вже вони вперше тримаєте у своїх руках. Да, ви знаєте, це дійсно визнання. Це дуже велика ось до ангел на всеукраїнському рівні. І маленькі, Олена, покажіть, це ось до ангел. Тут сюди близенько, щоб було видно. Це регіональний. Так що ми в цьому році маємо два ангели, наш Український фонд благодійництва. І ми вдячні нашій команді, яка нас підтримала. Ви знаєте, ми цей рік працювали з гаслом «Разом ми сила». І я надіюся і сподіваюся, що і надалі ми будемо працювати в тому ж ритмі і в тому ж дусі, що разом все-таки більше, набагато більше можна зробити. Я надіюся і сподіваюся на те, що дійсно ваша телерадіокомпанія також вийде на слідуючий рік на національний рівень, і всі наші партнери і ті, хто з нами співпрацює, також ми вийдемо всі на національний рівень. Я в це вірю і сподіваюся. Дякую, Олесю. Кожен зараз нас в тому місці, де найбільше його допомога потрібна і де найбільше вона її потребують люди. Окрім того, ось поруч з вами, пані Олено, ви є, пані Олена Розенблат, так? Ви є переможцями у номінації на регіональному рівні, перше місце ви здобули. Саме, зараз скажу, саме у номінації «Благодійність в соціальній сфері». Чому хотілося б її виділити особливо? Тому що саме в соціальній сфері сьогодні найбільше люди, мабуть, потребують і шукають вас. Це дуже різнопланова допомога, наскільки мені відомо, навіть як журналісту. Це допомога на оперативне втручання, це допомога на придбання необхідних ліків. Тобто це, ну, взагалі, все, що потребує людина в соціальній сфері, це з усім звертається до вас люди. Що для вас є ця нагорода? Ви знаєте, ми для себе прийняли рішення, що наше гасло «Хто, як не ми?». І на сьогоднішній день в нашому фонді діє декілька програм. Одна з них «Хто, як не ми?» – це в основному допомога постраждалим військовим і допомога взагалі на АТО. Другий напрямок – це «Діти – наше майбутнє». Тут ми, скажімо, є така акція «Подорожуємо разом з фондом «Родина Розенблат». Також ми проводимо творчі заходи для дітей. Нещодавно, до речі, ми проводили дуже цікавий конкурс для дітей декламації і авторського віршу. Ми були неочікувано здивовані, дуже здивовані, скільки все ж таки є людей і скільки є дітей талановитих, і які не мають розкриття, да? Вони не знають, що з цим талантом робити. Підтримки, може, якоїсь немає. Підтримки немає. І, наприклад, завдяки нашій акції ми дізналися про цих дітей талановитих. Діти зрозуміли, що їх талант комусь потрібен. Ну, взагалі, дуже багато робиться в нашому фонді, і дійсно допомога різнопланова. Це і майданчики, які ми споруджуємо на прохання жителів Житомира. Це і дійсно звертаються за допомогою на ліки. Обов'язково, коли їдуть на Схід наші волонтери, обов'язково також допомагаємо. Тобто дуже-дуже багато і різнопланова допомога. Дякую вам, Олено. Наша студія сьогодні багато на Олен. Пані Олена Власенко, яка є головою Житомирської громадської організації «Союз українок», цьогоріч ця організація у національному конкурсі здобула перемогу у номінації «Допомога за кордону». Тобто це допомога, яка акумулюється в вашій організації, розподіляється, я так розумію, наскільки мені відомо. Це допомога постраждалим родинам учасників АТО, так? Це і психологічна допомога. У чому вона ще проявляється, акумулюється, якому ви ще допомагаєте? І тільки трошечки хочу поправити, це нагороду отримали не саме ми,
У нас була честь її отримати, да, але так. Це допомога для Союзу країнок Америки, котрі знаходяться саме в Америці. Це їх праця. Кожного дня вони турбуються про українців, про родини і про дітей, котрі проживають в Україні, і саме допомога йде звідси. Угу. Ми вже направляємо допомогу і... сказати, знаходимо потребуючих і вже далі, да, ми вже перенаправляємо. Координуємо це, так? Координуємо тут, да, в Житомирі і в інших областях України. В першу чергу, да, допомога у нас йде для родин загиблих АТО, тому що це родини, котрі потрібно нам допомагати, підтримувати. Це особливо дітей і дружин. Також ми допомагаємо учасникам АТО, котрі залишилися з інвалідністю і немає на даний час підтримки від держави. От навіть на даний час, після Нового року, у нас є військовий Кабернюк Юрій. Йому встановлювали пластину в голову. І от ми знайшли в штаті Ютах є організація, котра кожного місяця перераховує кошти на утримання житла. Тому що пенсію він ще не отримує, він пройшов тільки операцію, і тому потрібна йому підтримка. От також у нас є програма Союз Українок, підтримка одиноких бабусь і талановитих діток. От також можу сказати, що у нас була допомога поки що двох одиноких бабусь в Житомирі за допомоги. І також от ми отримали поки що також дві стипендії для дітей. Першу чергу це була дівчинка, вона зараз на першому курсі. Я просто не хочу наголошувати прізвище. Так, да, це особисте. І от вчора я передала стипендію, також дівчинка навчається, вона з Житомира, але навчається під Києвом, школа «Леді», також от її підтримували. Наші українці в Америці. Угу. Дякую, пані Олено. Прізвище, я думаю, ті, хто побачить нашу програму, прізвище, люди самі себе упізнають, але, можливо, це не завжди так і потрібно називати саме так прізвище, кому допомогли. Хтось це робить, хтось ні, але насправді це важливо те, що ви віднаходите їх. Колись Богдан в цій студії казав про те, що не люди нас шукають, а ми їх знаходимо. І, можливо, комусь поруч, хто живе з тим, що потребує, можливо, здається, що людина залишилася сама сам на сам з бідою, але сьогодні, і не лише сьогодні у цій студії, я чую безліч історій про те, що знаходять ці люди, які вчасно простягають свою руку допомоги, і людина виходить з тих обставин, в яких вона певним чином опинилася. Я дякую вам за таку допомогу. І у нашій студії сьогодні є розширилась у нас трошечки географія. У нас є пан Петро Залізний з Бердичева. Його організація, яку він очолює, це «Відкрите серце», благодійна організація. На регіональному конкурсі «Благодійна Житомирщина» здобула перше місце у номінації «Регіональна благодійність». Правильно? Так. Так. Розкажіть, будь ласка, трошки більше про свою організацію, чим ви займаєтесь, кому саме допомагаєте? Уже 12 років, як ми зареєстрували благодійну організацію, я є її засновником. Ми не належимо нікому, нас не фінансує ніхто, а створили ми її заради того, щоб допомагати найбільш незахищеним верствам населення. В нас немає якогось одного напрямку, чим ми займаємося. Ми займаємося, можна так сказати, всім, де в кого що знайдемо, щоб допомогти іншим людям. Uh-huh. Тому літо починається, ми робимо табори для дітей, відпочинок для дітей. В основному це діти з не таких благополучних сімей, діти-сироти, малозабезпечені. Тобто ті, в кого немає можливості десь відпочити. Другий час року ми допомагаємо дуже різним категоріям, починаючи від всіх категорій інвалідів. Ми добре співпрацюємо з Союзом інвалідів, з дітками-інвалідами, з візочниками, тобто всіми людьми, хто мають потребу, і ми по можливості їм надаємо якусь допомогу. Дякую. Дякую вам за вашу роботу. І сьогодні дуже багато є сфер, у яких люди потребують допомоги. Зокрема, ось пані Наталя у номінації «Благодійність у захисті України» перемогла у цій номінації. І Наталія Горкуша, так, друге місце у регіональному конкурсі «Благодійність у захисті України». Це дуже почесно, я думаю, саме для жінки і для її організації, тому що допомагають нашим захисникам, допомагають воїнам на Сході. Окрім того, у нас переможець на національному рівні також це Олександр Трагонський, благодійний фонд «Народна поміч». І це також дуже почесно, тому що почесна місія чоловіків захищати країну. А окрім того, ми тут у ТУ маємо підтримувати наших захисників, як говорили
говорилось і пані Олена про те, що потрібно допомагати не лише їм, і також їх сім'ям. Скажіть, в чому заключається також ваша допомога? І кому, скажімо, останнім часом найбільше вдалося допомогти? В чому вона? Я так розумію, ви на схід самі не доправляєтесь. Ви просто збираєте допомогу, так? Так, ми збираємо допомогу, все, що потрібно хлопцям на сході. Угу. Але також ми допомагаємо і сім'ям, які хлопцям, які прийшли. Тому що проблема є в тому, що на даний час проблема в тому, що розриваються сім'ї. Війна вона калічить, вона трошки вбиває сім'ї. От ми зараз робимо те, щоб їх разом з'єднати. Допомагаємо дітям. Ми проводили новорічні свята разом з волонтерами нашої Житомира. Новорічні свята для дітей, атовців. І допомагаємо всім, чим тільки можемо, що зв'язане з словом АТО. Вареники ліпимо. У нас є в Житомирі бабушкін батальйон, який шиє подушки, а в нас, мабуть, батальйон дівчат, які ліплять вареники на АТО. Ми з Олександром Таргонським, Саша Зуб їздить. І багато їздять. Є з Хмельницького, їдуть волонтери, які заїжджають, і ми також ці вареники їм передаємо відрами. Заморожуєте? Ні, ми їх варимо в жиру, і вони туди доїжджають. Зимою доїжджали ще теплі, літом так. Доїжджають теж теплі, тому що ми їх гарно закутуємо. Допомагаємо всім, допомагаємо інвалідам, допомагаємо, зараз багато є сиріт, напівсироти. І девіз нашого її організації, ми єднаємося разом з волонтерами і робимо все разом. Разом ми робимо з фондом родини Розенблат, з Леною Власенкою. Ми хочемо, щоб ми, я... Хочу, щоб ми об'єднувалися і допомагали один одному, тому що коли ми разом, тоді краще, легше і швидше можна допомогти людям. Ви знаєте, я як скажу, теж дуже подобається от саме як працівникові мас-медіа, коли благодійники між собою також об'єднуються, не ділять якісь сфери впливу, а працюють заради однієї мети. Бо насправді мета благодійності яка? Аби якомога менше ставало потребуючих людей, так? Аби всі люди були щасливими і не потребували, скажімо, певних коштів чи на лікування, чи на якісь інші потреби. Але дуже приємно, що люди є небайдужими. І ось я думаю, кого тільки ця студія тут не зустрічала і не бачила. Були з бабусиного батальйону. Були ті, хто маєвські борщики, а тепер ще й вареники. Це вперше, про що я почула, і це також дуже приємно. Тобто наші жінки, вони дуже такі, скажімо, вигадливі, вони можуть щось таке придумати, чого ще ніхто ніколи не робив. А наразі збираємо пасхальний кошик, бо я його путаю з різдвяним. Літо-зима близько. Да? І пасхальний кошик для хлопців АТО, тому що 13-14 їде дві машини на фронт. Їдуть, і нам потрібно їх просто привітати, наших воїнів. Тож ви маєте нагоду звернутися до наших глядачів, аби вони долучились. Так, наших хліб на 25, кому потрібно, хто хоче, приходьте, приносьте нам, ми будемо раді вас бачити. Дякую вам, Наталю. Дякую, низький уклін, також за вашу роботу, за те, що ви робите. У нашій студії є Людмила Свобода, це людина, яку теж добре всі знають, не лише в Житомирі і в Україні, але ось нагорода, яку отримала її організація, яка, власне, бореться, мабуть, також за найдорожче, що ми маємо, це дитяче життя. Організація Людмили Свободи бореться із дитячою онкологією, вони збирають, акумулюють кошти і направляють їх туди, де вони найпотрібніші. І скажу, що вдається рятувати ці дитячі життя. І це дуже гарний, хороший приклад. Нагорода, яка цього року у вас друге місце на регіональному конкурсі, це я просто озвучую, скажімо, номінації, але насправді ви всі є переможцями, тому що ви боретесь з певними проблемами в суспільстві. Вона для вас була несподіванкою? Друге місце було несподіваним. Так. Хоча, звісно, діло не в самій награді, а діло в участі в цьому конкурсі. Потому что в этом году мы были как-то очень-очень заняты. Просто не было физической возможности сесть и заполнить заявку. Угу. Я очень благодарна другу, который сделал это за нас, разместил. И благодаря этому все-таки мы приняли участие в этом конкурсе, потому что иначе бы мы бы просто не принимали бы участие в нем. Признательность, награда, слова благодарности, не хочу лицемерить, это очень важно для волонтеров, для благотворителей. Почему? Потому что на самом деле эта свеча горит, я бы с лампадкой, может быть, с ладанкой, с лампадкой сравнила бы. Надо всегда маслице немножечко подливать, чтобы вот этот вот огонек горел. И так, допустим, может быть, это... менее важно тому, кто руководит, вот председателю организации, да, как это очень важно тем людям, которые вокруг.
которые делают вот эту вот работу, как муравьи, стараются, тянут то, что не могут физически. Вот если посмотреть, как человек занят в благотворительности, 19 часов в сутки тратится на это. Все, я думаю, что каждый, кто здесь сидит, он подтвердит это. Даже если ты занят своими делами, чистишь картошку или моешь посуду, ты одновременно говоришь по телефону, ищешь доноров крови или беседуешь там, общаешься с волонтерами, с коллегами из других организаций, ну, составляя какие-то планы общие, совместные на будущее. Или в моем случае, допустим, у меня вечером начинается обзвон родителей в отделении. Что там на завтрак, кому что, как и все прочее. Вот, так что... Как говорили в Олимпийских играх, важно участие, да, важно не победа. Но второе, знаете, я хочу сказать, что в этом году конкурс как-то было очень много участников. Очень много людей подали, организации подали заявки. Очень многие именно из Житомира, Житомирской области, кто никогда не принимал участие в конкурсе, подавали заявки. Конкуренция была очень, конечно, большая. И как-то так все-таки хорошо складывается, что Житомир наиблагодейнейшее место Украины, что наши горожане самые такие добрые благотворительные люди. И что так много нас было представлено на всеукраинском конкурсе, я думаю, что каждый год мы будем подтверждать то, что ну, мы самые классные в этом смысле, что мы самые добрые, благотворительные, будем подавать всем пример, пусть смотрят, пусть не боятся, пусть идут и делают, потому что это от нас зависит, как мы будем жить, как будут жить наши дети в этой стране. Или мы хотим, чтобы они были добрые и щедрые, или мы хотим, чтобы они были какими-то нехорошими людьми. Дякую вам, Людмила. Окрім того, для вас найвищу нагороду є те, коли діти перемагаються страшну хворобу, коли вони одужують і просто вже перетворюються у друзі вашої організації і дуже часто і волонтерів перетворюються також. Да. А вже коли Людмила почала говорити на цю тему, хочу додати перед тим, чим як передати слово Людмилі Гончарук, про те, що хочеться подякувати усім житомирянам, тому що оці нагороди, оці янголи живуть у серці, я думаю, мабуть, більше, ніж 90% нашого населення, тому що люди, які присутні у студії, люди, які не прийшли до нас, які очолюють організації, як ви сказали, пані Людмило, але за ними стоять просто сотні, тисячі, мільйони людей, які кожен вкладає частинку своєї допомоги, які не входять в ці організації, але є небайдужими і допомогли і своїми коштами, і своїми певною сумою грошей, і допомогою на схід. І бабусі печуть хліб, і передають сало. Тобто всі, хто беруть участь у цьому, хто хоч раз комусь допомагав, усім дуже низький уклін і вдячні за те, що вони не залишаються байдужими і допомагають усім, аби якомога більше людей ставало щасливими у цьому світі. Людмила Гончарук є представницею товариства «Первоцвіт Фарм», яке також займає дуже активну позицію благодійності, допомагає не лише фінансово, але допомагає такими аптечними, скажімо, невеликими наборами. Саме кому допомагаєте, розкажіть. Вітаю всіх ще раз. Ну, товариство «Первоцвіт Фарм» вже більше 10 років успішно працює на фармацевтичному ринку. І ми допомагаємо як фінансово, як ви сказали, і також різними лікарськими засобами. Наприклад, ветеранам війни до 9 травня ми завжди підготовуємо в різних районах Житомирської області аптечки з необхідними лікарськими засобами, щоб їх привітати і нагадати, що їх пам'ятають, що їх не забули. І потрібно те, що подарувати. Також ми співпрацюємо з благодійним фондом «Все робимо самі» Богдана Купчинський. Тут громадська організація. Угу. Також виділяємо діткам різні подаруночки, чи фінансами допомагаємо. Також ми допомагаємо ліками, якщо люди звертаються до нас про допомогу. Дуже часто до нас звертаються благодійні фонди, які просять допомогти тяжким онкохворим, чи дорослим, чи діткам з тяжкими захворюваннями. Звертаються до нас навіть лікарі, так як ми фармацевтична компанія, співпрацюємо з лікарнями, з поліклініками, що у них от є такі малозабезпечені сім'ї, в яких тяжкі хвороби, і щоб допомогти. Деяким допомагаємо фінансово, деяким допомагаємо ліками. Стараємося покращити життя людей, якомога, щоб вони були на краще. Дякую вам, Людмила. Я хочу доповнити, що, на жаль, в цьому році
у нас не весь бізнес був представлений на регіональному рівні. Uh-huh. І знову ж таки, це не вирішували регіональні координатори. Uh-huh. Це вирішувала конкурсна комісія національного конкурсу, тому що в Житомирській області не було конкурсної комісії, був лише оргкомітет. І тому великий бізнес не був представлений на регіональному рівні. Малий бізнес не був представлений. Він весь об'єднався у середньому бізнесі, але радію з того, що все-таки товариство «Переосвітфарм» здобули нагороду, тому що дійсно на сьогоднішній день це, можна сказати, мережа аптек, яка кожного дня комусь щось допомагає. Нікому не відмовили за стільки років, скільки ми співпрацюємо, а ми співпрацюємо з 2010 року, і скільки наша організація туди надала листів з проханням тому або іншому хворому надати медикаменти, да? Вони завжди відгукуються. І я так думаю, що всі, хто до них звертається, теж не є ображені на цю компанію, тому що дійсно Микола Максимович, він насправді така добра і щира людина. Угу. Хто хоче долучатися до таких певних акцій чи до такої допомоги, будь ласка, я думаю, сьогодні усі благодійники відкриті до співпраці і можуть також, окрім того, що допомагати потребуючим, а також акумулюватися, об'єднуватися між собою і знаходити якісь спільні домовленості і допомагати, скажімо, у певному напрямку. Сьогодні перед ефіром пані Людмила Свобода говорила про те, що ось у планах допомагати онкохворим не лише дітям, але й дорослим, тому що зараз це є великою проблемою, ліки дуже дороговартісні і потрібна також допомога. І багато людей серед учасників нашого ефіру також вже домовилися про те, що будуть допомагати один одному. Скажіть, будь ласка, кожен з вас вже у сфері благодійності не один рік. Знаю це по зйомках, по тому, як ви в нашій студії періодично перебуваєте, по тому, як ми відслідковуємо, як ви працюєте, по вдячності людей. Скажімо, я думаю, що з кожним роком все-таки потребуючих людей збільшується, так? Чого не вистачає зараз, так, для того, аби, скажімо, благодійність була ще більш такою ціленаправленою, приносила ще більше користі. Ну, це хто готовий, скажімо, відповісти на таке запитання. І що покращило за ці роки вашої праці, скажімо, у житті чи тих людей, кому допомагали, чи взагалі от нашому суспільстві? Олеся готова. Да, знаєте, дуже шкода. От на мою точку зору, в прошлому році я зробила дуже великий проєкт разом з вашою компанією, з Богданом Кончинським, і доєднувалися всі благодійні організації, громадські організації. Що також фонд родини Розенблат до нас тоді активно доєдналися, вони давали нам транспортні послуги для того, щоб ми доставляли гуманітарну допомогу. Ми зробили такий великий проєкт «Банк допомога селу». Угу. Ми їздили по селах, розвозили, і на жаль, як Богдан каже, не весь бізнес був представлений в Житомирській області, і великий бізнес, як Обленерго, також надавали нам багато транспорту, щоб ми їздили по селах і візі. І я побачила по тому проєкту, і зараз ми цього року започаткували «Банк добра», також всі доєднуються до нас. Угу. Це великі проєкти. І ви знаєте, нам не вистачає інформаційної компанії. Дуже багато людей по селах, вони готові приїхати, вони готові взяти цю допомогу, вони не знають куди. І дуже шкода, зараз звертаються, їдуть, от наплив людей пішло, Коростенський район, Ємільчинський, Лугінський райони. Чому? Питаю, звідки ви узнали? А нам газета прийшла, «Ехо», то по телевізору вас показали, тільки пройшов якийсь ефір от по телебаченню, все, люди поїхали. І їдуть, повірте, дуже приємно, коли приїжджають люди з села, коли багатодітні родини, коли приїжджає бабулечка із дочкою, і вона візьме там собі тих 2-3 кремплінових плаття і якогось того піджака на чоловіку. І я хочеться цій людині іще дати. І дуже шкода, що дійсно, от якби безкоштовно газети печатали, а це все великі кошти. В нас у благодійників немає коштів. Телебачення, слава Богу, ви завжди нас безкоштовно показуєте, робите рекламні ролики, і люди бачать від вашої інформаційної компанії. А газети, не одна газета не, ну, безкоштовно не друкує. Ми повинні ходити, кланятися, просити, шукати мецената, щоб нам заплатив за цю статтю, і тільки в тому випадку вона виходить. Дуже шкода. От ще переплатити її мають. Да, ще переплатити, а так, ну, все одно.
Це була думка Олесі Морозової. Так. В кого є ще які думки з цього приводу? Я хочу сказати, що ті люди, які сидять в цій студії, да, вони знають, які є недоліки у благодійницькій діяльності, які є плюси. Але справа зовсім в іншому. Якщо ми сьогодні переглянемо тенденцію зросту благодійності або її зменшення, то ми побачимо систематизацію того, що ми прагнули колись там 5 років тому назад, 10 років тому назад. Ми хотіли, щоб системно виконувалася ця благодійницька діяльність. Тому що ми розуміємо те, що, на жаль, під час нашого росту незалежності України, да, все-таки міняється якась свідомість людей, і ми бачимо, що колись це там, наприклад, не було потрібно, зараз це конче потрібно, да, конче потрібно там ставити майданчики, і це єдиний фонд, який ставить ці майданчики, це фонд родини Розенблат. Ну, ми не маємо таких можливостей, вони мають і вони сьогодні ставлять. Ми бачимо цю тенденцію зросту, да, що вони не просять коштів у міському бюджеті, а самі беруть і ставлять, тому що люди просять, люди потребують того. Не завжди потрібно там дати ліки або продуктовий набір, да? А скільки дітей радіють з того, що вони можуть покататися на гірках там або ще щось. Так само речі, банк добра. Чудова ідея і зростає кількість попиту, але це на якийсь період часу. Але ми бачимо оту системність. Системність надання ліків, системність надання коштів на операції, системність ставлення дитячих майданчиків, системність праці. Праці з тими людьми, які потребують, і праці з тими, хто може дати це. І все-таки благодійність, вона зростає. Да, можливо, менше людей цим займається, але зростає кількість тих акцій, які сьогодні впроваджуються у місті Житомирі, в місті Бердичеві, в інших наших регіонах Житомирської області. І це завдяки тому, що колись в 98-96 році дозволили створювати благодійні фонди і громадські організації. Угу. Тобто все-таки це плюси, що системно, так? Мені б хотілося сказати, що дійсно 3 роки назад вся країна сколихнулася і, скажімо, піднявся оцей дух і бажання займатися благодійністю. І я навіть скажу, що, може, завдяки тому і наша країна вистояла і витримала і той удар, який зазнали ми з боку наших сусідів. І, скажімо, вся країна одягала, допомагала армії, і завдяки цьому сьогодні в нас чисте небо, да, на Житомирщині, скажімо, майже по всій Україні, за винятком Сходу і Криму. І я дуже вдячна всім благодійникам, всім людям, які відгукнулися, які, скажімо, не залишилися байдужими і прийняли участь або в збиранні допомоги, або навіть, скажімо, в тих смс-ках, які, скажімо, по 5 гривень збирали. Да? Тобто, дякую всім людям, які не були байдужими. Це по-перше. По-друге, абсолютно погоджуюся з Богданом, що системність з'явилася, що, наприклад, наш фонд працює кожного дня. Людмила Свобода, я знаю, що вона, от як казала, що чистить картошку і з кимось розмовляє по телефону, тобто вона витрачає свій час, свою енергію так само. Так само Леся Морозова, так само Наталя Гаркуша. Тобто ми всі між собою сьогодні тільки перший раз, скажімо, познайомилися з вами. Тобто благодійність – це справа кожного дня і до нас, наприклад, звертаються і ввечері, і, наприклад, там в 11-й годині приходить смс-ка. І я розумію, що людина чекає, і я намагаюся відповісти саме в цей момент, тому що я розумію, що до ранку вже людина буде дзвонити і казати, а чого ж ви мені не відповіли? Тобто я це теж розумію, хоча це виснажує і, наприклад, ну, в нашому випадку, коли іноді можна почути якісь такі нехороші речі, ну, ми це теж з розумінням ставимося і робимо свою роботу. Мене іноді запитують, чи не опускаються у вас руки. Ви знаєте, навіть якщо опускаються, то це, ну, на хвилин 5. Надовго. 7. А потім треба йти далі і робити ту роботу, яку ми всі робимо.
Дякую вам, Олена. Ви знаєте, коли сказала моя бабуся, що не втрачає лише той, хто нічого не має. То, мабуть, не критикують лише того, хто нічого не робить. Мабуть, так. А коли ми щось робимо і про нас говорять, значить, ми живемо. Пані Людмила. Значить, ми йдемо впереді. Якщо нам плюють в спину, значить, ми йдемо впереді. Таких випадків, думаю, буде якомога менше, пані Людмила. Я хочу спонукати всіх робити добро, робити благодійні вчинки. Хто в якій сфері може. Благодійні фонди, звичайно, у вас просто специфікація така, що ви постійно займаєтесь. Так. Ми паралельно своєю роботою фармацевтичною стараємося максимально допомагати і робимо ремонти в лікарнях, якщо нас потребують, купляємо оборудовання, комп'ютерну техніку, холодильники, кондиціонери. Тобто хочу запросити всіх бажаючих бізнесменів і всіх просто, в кого є можливість, долучатися до цих добрих діл, бо це дуже важливо. Говорити будуть завжди різні негативні речі, але я вважаю, що на це не треба зважати. Будьмо чуйними, добрими, будемо робити добро, і світ стане кращим, і Україна стане кращою, навіть не дивлячись на ті проблеми, які існують в житті. Дякую вам. Я думаю, що тих людей, які вам вдячні, набагато більше, ніж тих, хто говорить якісь, можливо, негативні речі. Мабуть, недаремно у минулому році Житомир був визнаним одним із найблагодійніших міст України, а вже у квітні цього року певні організації, ви в тому в числі як усі благодійники, не залишаєтеся, скажімо, неактивними і байдужими, а знову ж таки у квітні вже очікуємо на приїзд активної молоді і на нову масштабну благодійну акцію. Богдане, ви сьогодні маєте таку ж змогу знову ж таки звернутися до наших глядачів, запросити усіх бажаючих взяти у цьому участь, у чому буде заключатися така масштабна акція. Вона також буде не випадковою, і окрім того, я думаю, багато з вас до неї долучаються, або, можливо, навіть і усі вже це чимось пов'язані. Бачите, всі, хто сидить сьогодні в студії, всі вже долучені до цієї акції. Уже. І нам приємно. Приємно те, що колись, два роки тому назад, був створений клуб благодійників «Ангели добрих справ». І отак ми і один з одним і спілкуємося, один одному щось просимо, один одному щось допомагаємо. І, звичайно, в минулому році от всі, хто і зараз сидить, і всі були тоді і співорганізаторами, і учасниками масштабної публічної акції «Рекорд доброти», коли було зібрано більше, ніж 228 тисяч гривень, і було надано допомогу 29 дітям. Так, можливо, це мало, але за 6 годин зібрати таку кількість людей і зібрати таку кількість коштів, я рахую, що це прорив, прорив у житомирській благодійності. І, звичайно, після цього ми побачили, скільки багато людей, які не мають можливості прореабілітуватися, не мають можливості придбати ліки. І було вирішено так, що такі публічні акції необхідні. І в минулому році постало питання, кошти закінчаться, що ми будемо робити далі. І ми вирішили зробити ще одну публічну акцію і разом зрозуміти, чи можемо ми і молоді люди спільно з нами вирішувати негативні явища, долати їх. І тому ми створили, по суті, всі разом таку акцію «Всесвітній з'їзд молоді за подолання негативних явищ. Світовий рекорд доброти». В чому він полягає? В тому, що, знову ж таки, свідомі житомиряни, свідома молодь з України, з інших держав приїдуть сюди у Житомир з 28 по 30 квітня цього року, які будуть проходити тут ряд тренінгів, також в знак подяки тим житомирянам, які прийдуть у гідропарк і пожертвують своїх 20 гривень, а може хтось менше, а може хтось більше, хто скільки захоче, стільки пожертвує у скриньку, знову ж таки, для допомоги і дітям з особливими потребами, і дітям з онкологічними хворобами. І в цьому році ми прибавили до допомоги дітей з ВІЛ-інфекцією, тому що нашим дітям допомагають багато, а от дітям з ВІЛ-інфекцією допомагають, на жаль, мало, а вони не менш потребують, аніж діти, з якими ми опікуємося. І тому в цьому році приємно, що з багатьох куточків України реєструється молодь, яка хоче долати, ми бачимо, що вони хочуть долати корупцію, вони хочуть долати бідність, вони хочуть долати нетолерантне ставлення до людей з інвалідністю. І багато-багато, там 12 тем, і вони хочуть всюди встигнути до тренерів, аби почути
І саме головне, що просто радує, що молодь хоче брати активну участь у подоланні цих негативних явищ, допомагати. І ми створимо чудовий рух по всій Україні завдяки оцій акції. Я вірю в це, що завдяки цій акції ми зможемо багатьом дітям допомогти і створити рух по подоланню негативних явищ. Чим більше ж нас буде, тим краще буде жити в Україні. Чому ми маємо десь їхати і говорити, о, там за кордоном класно, там роблять багато добрих справ. А ми можемо тут, у Житомирі, в Україні робити добрі справи самі. Без підтримки за кордону, без підтримки там якихось величезних зірок. Да, ми зараз встановлюємо це, тому що нам, на жаль, зірки ще потрібні, тому що люди в нас, поки свідомість має мінятися, да? І зірки нам допоможуть в цьому. Але потім, згодом, ми вже зможемо відмовитися від тих концертів, да? А вже людина буде знати, я прокинуся зранку і я маю сьогодні комусь щось допомогти. І саме отакі публічні акції, як рекорд доброти, да, ми хочемо, щоб наше місто стало найблагодійнішим містом в світі, для того, щоб рівнялися саме на Житомир, тому що Житомир – місто миру та життя. І саме мене тут, ти переконав. І саме тут має це все відбуватися. Саме звідси починаються оці добрі справи. Так, і тому саме я всіх молоді заохочую, всіх запрошую житомирян, свідомих житомирян, свідому молодь доєднатися до цієї акції. Давайте разом творити добрі справи. Приходьте всі, 28-го з 15-ї до 18-ї у нас відбудеться реєстрація, у 18-ї у нас урочисте відкриття. Можете зайти на сайт світового рекорду доброти, зареєструватися або просто стати учасником. Пересічний громадянин може прийти і пожертвувати кошти на підтримку дітей. Дякую, Богдане. Я думаю, дуже багато людей відгукнуться, і дуже приємно, що це буде саме молодь, тому що саме молодь буде продовжувати всі ті справи, які ви сьогодні успішно робите, які ви започаткували, і саме молодь буде їх продовжувати в особі ваших дітей, і взагалі усіх мешканців, не лише нашого міста, не лише нашої області. Час нашого ефіру вже підходить майже до завершення. Я хотіла б таке, скажімо, дуже коротко, хто готовий. Благодійність для кожного з вас. Що це одним реченням? Життя. Мир. Тоже жизнь. Щоб людина, котрій ми допомагаємо, була радісна і відчула підтримку з іншої сторони. Дякую. Ну, для мене благодійність – це надія в майбутнє. Можливість покращити життя оточуючих. Дякую. Служити людям – це служити Богу. Покращити життя оточуючих, щоб люди мали відчуття, що є на кого опертися, що вони не самі в цьому житті. Дякую. Дякую за те, що були щирими і відвертими, за те, що робите свої добрі справи і так коротко і ємко оцінюєте таке велике слово з величезним значенням. І воно для вас є справою дійсно усього вашого життя. Хочу підсумувати нашу розмову і зазначити, що правдивою народна мудрість, добро, яке кожен з нас віддає людям, обов'язково повертається сторицею. А добре серце, як криниця із чистою водою. Чим більше з нього віддаєш, тим чистішою та життєдайнішою силою воно наповнюється. Залишайтесь з нашим каналом, ми зустрінемось за тиждень уже з новими темами.